Ради вітати в ефірі репортеру, свого товариша, журналіста, волонтера Миколу Василькова. Микола, як справи у тебе? Добре, мотаюся по волонтерських справах по області. Зараз їду на наш склад, потім в нашому штабі. Ну, коротше, от таке. Микола, я завжди тебе, ось якщо там пригадую, бачу, ти така світла людина, посміхаєшся завжди, гарний настрій. Але саме у тебе у соціальних мережах я бачив найстрашніші кадри цієї війни. Я бачу, як ти ходиш до наших героїв, захисників. Це люди, я кажу, як є. Немає ніг, немає рук. Але ти йдеш, звідки береш сили, і як потім ти людина, яка допомагає протягом 6 місяців останніх, так точно, як ти переживаєш те, що ти побачив, і ти як можеш описати розмову з цими нашими захисниками, які в такому стані перебувають, на жаль. Перші відвідини я теж був пригнічений, був як і всі такі ніяковіли, я не знав, що реально сказати, тому що ти бачиш, що люди віддають своє життя, своє здоров'я, а ти стоїш і ситий, і втягнений, і здоровий, і рум'яний. Але згодом ця штука трансформувалася для мене особисто в мотивацію. Я бачу, що якщо вони жертвують, ось тим, що вони жертвують, що хіба я не можу пожертвувати своїм часом, своїм увагою, своїм розумом для того, щоб зробити. І тому я після того миттєво перемкнувся, я став таким розкутим, вже приходжу як до себе в гості. Є старі знайомі, ми найбільше ходимо реально в цей шпиталь центральний, бо він на Печерську поруч з асоціацією футболу і поруч з нашим штабом. Це так ситуативно просто вийшло. І там є вже люди, які лежать по кілька місяців, і я весь час вожу туди футболістів, і баскетболістів, Слава Мудиненко, я маю на увазі, але переважно футболістів. Вони приходять, вони дорозписують уже ті м'ячі, які в них були. У них реально ось у людей, які лишилися ноги, ног або руки, рух. Бувають же випадки, що лише одна кінцівка із 4 лише ціла. То їм не сильно, то у них є потреби такі, знаєш. Ми їм носимо, я знаю, що їм треба. Мильнорильні для гоління, піна, напої, цигарки обов'язково. Але їхні реальні, те, що вони просять, це спілкування. Їм потрібне спілкування. Їм не потрібно, щоб прийшли якісь нудотики, стояли з траурними обличчями. Ми приходимо, ми обговорюємо єдиний телепол по футболу, як збірна грає, чи уйде, піде Луческу чи ні, де воювали, що. І ось я про війну знаю реально, найбільшість моїх знань про сучасну війну, про ця, яка триває, не з преси, а з свідчення цих всіх ампутантів, до котрих ми ходимо разом з футболістами, і футболісти підтримують. Ти знаєш, і ще про футболістів в цьому зв'язку я хочу сказати, що багато хто їх звинувачує в пасивності, а їх просто треба спрямувати. Самі футболісти, вони ж не сильно соціально і громадському активні. Їм треба дати манер, рейки, вони підуть. Ходять і Юра Максимов, і Саленко, і Канавала, Вибутко, і Нагорняк, всі, хто в Києві там ситуативно з'являється, і Бєлік, і, я не знаю, Цикміструк, Яшкін, багато різних поколінь ходять, і все гаразд, і всі залюбки з ними фоткаються, знаєш, підписані м'ячі взагалі розриваються, реально біжуть, шлейф, потім ще люди йдуть і просять нам ще, наше відділення зайти. Ці м'ячі, ці футболісти для них просто така втіха, що люди про них не забувають, ходять, і вони же переважно всі хлопці провінційні, вони з сел або з міст не з Києва, і для них взагалі спілкування наживо не зі мною, звичайно, а з футболістами. Я там ще запрошую Сашка Глевінського часто, просто теж збірну України. Для них це вже великий такий, знаєш, велика подія дня, тижня їхнього життя. Я тобі хочу сказати, що історій дуже багато. Є настільки різних, і хто і як де отримав травми, але загально можна сказати про них те, що вони надзвичайно життєрадісні. Переважна частина їх рветься назад. Оце без рук. Каже, я протези поставлю, я поїду. Я поїду, бо там же новачки не знають. Первачкам як пояснити, що там, де там. А я всю апаратуру знаю, я буду проситися. Їм всім хочу похвалити нашу державу. Протезування йде бюджетне. Фактично ніхто не має з протезуванням проблем. Їх ставлять в черги, вони або протезуються в Києві, або у Вінниці, Львові, Франківську, або за кордон. Останній раз я крайній раз поставив морпєха без рук і без одної ноги.
у нього взагалі через МОЗ пробили тему, що він їде до Норвегії на повністю відновлення. Це не тільки дорога, проживання, а повністю вони беруть якби під ключ цей кейс, розумієш, беруть. І багато країн так готові. Я коли поставив достатньо скандальний, до речі, пост вийшов у мене з цим морпехом, тому що люди пишуть, що це неетично ставити навіть за згоди самого бійця, неетично ставити, щоб бачили такі в Фейсбуці штуки. Ну, оскільки Фейсбук не банить, а це якби наша сфера діяльності, то я поки ставлю. Але разом з тим багато конструктиву, тому що пропонують багато сайтів, контактів тих, хто везе до Сполучених Штатів, везе до європейських країн. І теж з системами реабілітації, тому що вони якраз налаштовані на отакий порятунок. Якщо в багатьох законодавствах країн, як, наприклад, в Сполучених Штатах, там складно підтримувати військових на фронті і взагалі зброю і все решта, то ось якраз постраждалих – це їхній профіль. І я дуже радий, що в цьому пості я отримав, ну не знаю, напевно, з десяток зараз цінних дуже контактів, які не тільки я передам цій дружині цього морпеха без двох рук і ноги, і він вітається культею, так плечем вітається, але життєрадісні, посічене обличчя, зуби стирчать там, уже і стоматологи відгукнулися. І є хлопці, які кажуть, я не знаю, що вам роблять у Норвегії, ми зробимо обличчя ідеальним, повірте. Я все передав дружині цього морпеха. І ось так само я задоволений своїми постами і іншими, тому що, по-перше, нам носять, задовільняють ті потреби, які є, цигарках, там, ну теж ясно, що цигарки не будуть їм постачати самі ці медпрацівники. Мильнорильні, там все завжди проблема. Ми приносимо багато і гелів, і всього решта, і на вахту, і персональної води, там все решта. І ось це приносять, нам приносили дівчата, і на цей пост відносили дуже багато, і принесуть, і ми закупимо ще. Ну, коротше, я оцим тим, що ми здали частіше ходити до шпиталів, я дуже задоволений. Микола, таке питання, чи бувають такі незручні питання, ось ти приходиш, приводиш футболістів, вони приносять м'ячі, а тебе питають, ну, навіщо нам м'ячі, у нас, ну, ніг немає. Ну, таке питання, буває ні, така реакція? Ні, я кажу, оці лунають в Фейсбуці, в інсті у мене, що ви що, знущаєтеся, ви ампутантам носите м'ячі, а я пропоную їм самим зайти до ампутантів і спробувати забрати наш м'яч. Бо вони там між собою вже воюють, вони в чергу стоять і дивляться, а коли в яке відділення потім прийдуть ці волонтери з футболістами, а я не ношу, я замовляю м'ячі. Ну, у мене свої були, я свої повибирав майже, але замовляю м'ячі на асоціації футболу, і там вони надають, і дуже дякую я асоціації футболу, що вони презентаційні ці м'ячі їхні з логотипом асоціації надають, це дуже цінно, тому що на тебе набрати стільки м'ячів. Ми по 20 там, десь м'ячів, по 15-20 за раз носимо, роздаємо лише один в руки, і все одно попит страшний, саме ось на м'ячі, тому що, ну, це ж чоловіки і футбол, ти ж знаєш, що таке чоловіки і футбол. Дехто каже, що ви думаєте, що я не буду грати без ноги, я поставлю протези і буду заявлятися на Паралімпійські ігри. Вони всі в футболі, всі абсолютно в курсі практично футбольних подій, футбольних тем, впізнають всіх, навіть таких людей, я ж кажу, як Яшкін, а він лисий зараз. Пам'ятаєш, коли Яшкін грав, початок нульових? Вони впізнають того Яшкіна, кажуть, ти ж віддавав на Шевченка за збірну. Він каже, та ні, то, здається, було ще з Динамо, я віддавав на Шевченка. Він сам не пам'ятає того, що їм там пригадують. Але я розумію разом з тим і реакцію публіки в Фейсбуці, тому що всі по-різному реагують, всі різні люди. Я ні на кого не кидаюсь, як каже Леоненко, ні на кого не кидаюсь. Це нормальна реакція, я там лише фактами якимось оперую, що, будь ласка, подивіться, послухайте і все решта. Ну і крім того, ці всі історії про наше просування, про нашу зброю, є оптимізм в них тепер не лише особисто, а те, що там вже лежать зараз дуже багато поранених, саме серпневих. Ну, а тепер вже вересневі будуть приходити з Донеччини і з Херсонщини. Ось де найбільше. Там трохи вгамувалися потік травмованих ампутантів. Не любить наш військовий фельдшер, волонтер, коли я називаю ампутант. Він каже, кажи просто травмовані з там, ну, якось не ампутант. Ну, коротше, їхній потік з Луганщини припинився, а ось з Донеччини і надто з Херсонщини дуже багато їх зараз надходить, вони свіжі, і я багато історій чую про те, як наші влучно зараз палять, і що справді ті руські просто відстрелюють боєкомплекти для того, щоб для галочки прозвітувати, для гачка. Навіть буває, що просто, знаєш, там вчора були гради, пішов дощ, а вони запальні кидають на дощ. Не тому, що це дієво, а тому, що їм просто треба по розкладу все викинути і забути. А наші
заощаджують, наші б'ють точно, наших 90 точно відсотків влучає. У нас, якщо ти бачиш, що якась апаратура, це я зі світ там антипротитанкістів, наприклад, вони кажуть, що якщо ми бачимо, що якась апаратура, що постачали нам партнери, не працює, ми раз, два, три відстрілюємо, все, ми більше того не використовуємо, бо воно неефективно. Отак, наприклад, було з французькими протитанковими такими комплексами, вони, здається, якось чимуха називаються. А летить, у нього заявлено 2 кілометри, а він долітав кожен раз 600-700 метрів і падав. А вони ще там 60-х, початку 70-х років, і вони керуються не дистанційно, а керуються вони дротиком, розматується дротик. Уяви собі, у нас така теж в Радянському Союзі була зброя на озброєнні. І цей дротик просто дряхліє з часом, і він рветься, і щойно розривається дротик, вона починає падати. І він каже, що ми зробили 3 запуски, більше не запускаємо, тому що по цих запусках лише ми свої позиції оголюємо, вони бачать, звідки запуски починають по нас палити, а ми відмовляємося. Але наші б'ють дуже точно, дуже прицільно, заощаджують кожен патрон, і ось тому, якраз завдяки цьому нашому раціоналізму, це не скрізь ми всі ідеальні, бо багато різних історій є, і у нас теж є певний такий ідіотизм і в армії, і тупізм, і... але переважно все-таки картина така, що у нас бережуть людей, бережуть дуже зброю і набої, б'ють точно, і всім, саме завдяки тому ось це повільне просування вперед на Херсонщині стало можливо, тому що ми дуже раціонально використовуємо свої ресурси. Це з багатьох історій, я складаю таке враження. Ну і важливо розуміти, я так розумію, твоя цільова аудиторія в соціальних мережах, дякуючи таким постам, фотографіям, жорстким фотографіям, розуміють, що наступ, контрнаступ, це не завжди про, не тільки про загибель ворога, це й про такі важкі травми наших героїв, наших захисників. Тому що у війни завжди два боки. Неможливо там голими руками і цілими, неушкодженим виходити з цього страховища. То правда, ти ж в Одесі сидиш, ось, наприклад, той плацдарм, який наші тримали по Інгульцю. Ну, то, що вважається, що Херсон і Миколаїв захищають Одесу і далі, бо не проходять їх. От на Інгульці у нас, наприклад, позиція військова, там від Березнегуватого весь берег правий Інгульця був нашим, весь берег лівий їхній. І ось їхній берег був дуже зручний, тому що у них гористий берег, порослий лісочками, а наш такі повністю рівні поля. І вони навіть в протистоянні такому вражали нас дуже сильно, тому що ми як на долоні були у них, як на тарілці. І ось уяви собі, з якими втратами ми форсували цей плацдарм, перейшли нижче до видового броду цей Інгулець, просунулися до сухого лиману і ще наступне село захопили при таких незручних для нас ситуаціях військових. Це справді з втратами, пов'язано з втратами, з героїзмом дуже сильним хлопців. І все це правда. Чим більше наступу, тим більше втрат. Так, вже така війна. Війна – це математика. В війні є героїзм, є безумовно, те, що можливо стає неможливим, але війна все одно загалом залишається математикою. Хто має більше і якої точної зброї, хто має більше кращих позицій, хто вміє краще маневрувати і мислити стратегічно і тактично, то і виграє. Ось така математика є на війні, і тому, на жаль, математика невблагана. В наступі гине чи не в 2 рази більше людей, ніж в позиційній обороні. Микола, я дякую тобі за твою позицію, за енергію, сил, терпіння, щоб все було нормально у тебе, у твоїх побратимів і взагалом у нашої країни. Обов'язково. Дякую, і почуємось. Давай, тисну тобі руку.